Христос народився. Ви знаєте, я по природі оптиміст, але аналізуючи події, які є в нашій країні, те, що стається у всіх сферах суспільства, я бачу, що далека не з добра, керівництво нашої країни все-таки погодилося 2017 рік. Назвати роком реформації. Аналізуючи стан у всіх сферах держави і нашого суспільства, такі як управління, економіка, чи освіта, чи силові структури, чи медицина, сім'я, громадськість, не можна знайти якихось успіхів, якими могла б гордитися наша країна. Можливо, у світі знають декілька людей, таких як Кличко, які особисто внесли якісь для того, щоб наша країна була знаною. Але скажіть, будь ласка, чи в світі знають один хоча б електронний якийсь винахід, прилад, який зроблений в Україні, чи хоча б одне авто, яке було б відоме в світі, чи щось би таке, чим би гордилася наша країна? Але радую тільки одне, що в нашій Верховній Раді, коли зробити аналіз. Хто прийшов до влади, до Верховної Ради по національному признаку, радує те, що більше половини я боюся назвати цифру, тому що вона може бути неточною. Колись я чув цифру 80%, не знаю, чи це правда, можете порахувати самі. Є людей з вибраного Божого народу. І я думаю, Оця перевага, кількісна перевага сьогодні привела їх до такої думки, що наша країна є хворою. І вийти з цієї ситуації з силами Верховної Ради депутатів чи влади навіть самого президента неможливо. Тому вони прийшли до такого висновку, що без реформації сердець українців, без реформації церкви. А тільки силою церкви можна щось змінити в суспільстві, і без реформації всього суспільства і країни вийти з цієї ситуації неможливо. Неможливо, тому що не вистачає людей ні сили, ні мудрості, ні бачення. Ви знаєте, це були б просто людські роздуми, якби так не говорило Слово Боже. Друга книга хронік, 7 розділ. 14-й вірш. Тут говориться, що Бог з'явився Соломонові, і він говорив до нього такі слова, які здається, в сьогоднішній день для ситуації, в якій є наша країна, вони так як би сказані сьогодні. 7-й розділ другої книги Хронік, 14-й вірш, читаємо. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я Моє. І помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Це говорить не якийсь верховний головнокомандуючий чи президент якоїсь країни, а це говорить сам Бог. Я вилікую ваш край, якщо ви будете шукати імені мого, якщо ви помолитеся. Якщо ви повернетеся зі злих своїх доріг, тоді я вислухаю вашу молитву: прощу ваш гріх і вилікую ваш край. Не вас особисто, а вилікую ваш край. Тут не говориться про якийсь відсоток, а про всіх людей, які живуть в тому краї. Сьогодні ми говоримо про цілі всеукраїнського молитовного марафону для того, щоб змінити країну. Ви знаєте, силою нашої церкви, силою молитви, нашої церкви або просто фізичною силою ми цього не зробимо. Але дуже могутня ревна молитва праведного, говорить слово Боже. І де збереться ви вас двоє чи троє, говорить Господь, там я серед вас буду. Цілодобова молитва по всій Україні поділені області, поділені міста, поділені церкви. І наша церква цілодобово буде проводити цей час в молитві за наш край, буде проводити, тому що тільки церква може змінити те, що не під силу Богу. Слово Боже говорить, що ви не від світу, як і я не від світу. Ми є вибраними людьми Божими і ми повинні виконати те, заради чого Бог покликав нас до цього. Церква для світу виявляє не своє. Церква для світу виявляє те, що записано в цій книзі. А в цій книзі записані закони Божі, принципи Божі, по яких повинно жити суспільство. І Якщо воно виходить за межі суспільства, закони суспільства виходять за межі Божих принципів, наслідки ви бачите самі. Я не буду сьогодні говорити про економічне процвітання. Але дослідіть собі вдома, тому що те, що ви дослідите особисто, воно буде для вас цінним і воно буде вважатися більш правдивим, ніж скаже хтось. Колись наш президент сказав, що ті країни, кучма в Донецькому університеті за багато років до війни, сказав такі слова, після яких я думаю він отримав немало на горіхи. Він говорить, там, де лишилося православля, Економіка так якби зупинилася. Там, де панує протестантизм, він не панує, він просто виконує те, що написано в Слові Божому. Ці країни процвітають, процвітають економічно. Я не буду говорити, що це гарантія того, але це є наслідок того, якщо людина з Богом, то Бог почує, благословляє і виліковує той край. Церква повинна впливати на суспільство. Якщо хтось сьогодні має інакшу думку, вона зовсім не, по, не узгоджується зі Словом Божим. Слово Боже говорить, ви не від світу, як і я не від світу, сказав Господь. Але сьогодні церква в світі повинна виявляти і впроваджувати те, що Боже. Хто сьогодні ще кличе людей до Бога? Хто сьогодні проповідує писання? Тільки церква Христова. Церква являє світу те, що Боже, серед того, що кесареве. Ви добре розумієте, про що я говорю. Вона сьогодні проводить пророчу місію, пророчу функцію. Пророк це не той, що зі старого заповіту і міг сказати майбутнє. Пророк це той, хто передає Божу волю для людини. Сьогодні церква є пророком для суспільства. Ні для кого не секрет, що сьогодні церква вона є совістю суспільства. Совість це те, що є в кожній людині. Совість це те, що підказує людині, як вона повинна чинити. Але людина, яка не прислухається до голосу совісті, каже, що вона безсовісна. Вона чинить по-своєму, чинить так, як її підказує тіло. Слово Боже говорить євангелист Матвій. П'ятому розділі в 13 вірші записав таке. Таке слово, яке ви пам'ятаєте, і знає кожен із нас: ви є сіль землі. Слова написані для віруючих людей, написані для церкви. Ми сьогодні маємо холодильники. Сіль в використовувалася не тільки для смаку. Сіль в данину для того, щоб продукти не псувалися. Сьогодні церква. Має бути цією з цілю землі, з цілю суспільства для того, щоб воно морально не розпадалося, не розлагалося. Подивіться, які сьогодні ми чуємо новини. То в одній, то в другій країні, вже в нашій країні проводять голосування чи марші, якісь, про які раніше ніхто ніколи не чув. І церква повинна бути з цілю для того суспільства, щоб воно не псувалося середини. Церква повинна дорікати. Ви знаєте, від дорікання служителів чи церкви багато людей відчувають себе недобре, їм неприємно. Хтось тікає від тих дорікань, але ми повинні дорікати. Недавно читав історію про апостола Павла. Ви знаєте, навіть будучи заточений в темниці, він дорікав: дорікав можна владцям, що вони творять неправду. І написано, що коли апостол Павло говорив до Фелікса, діє апостолів 24 розділ, 25 вірш, написано, то Фелікса страх обгорнув. Фелікса, намісника, який, напевно, прийшовши до влади, вчинив немало гріха, обгорнув страх. Налякати людину, яка має владу, можна тільки тоді. Коли не відчуває ще владу над собою. Я вірю, що до того була причетна жінка його, тому що вона була юдеянка, рідна сестра Ірода II, яка відреклася і вийшла заміж за намісника Фелікса. Але Фелікса обгорнув страх, коли він почув те, що говорить йому апостол Павло. Будучи у в'язниці, він не мав страху, сказати можна владцю, за що його посадили і що влада чинить недобре. Сьогодні, говорячи про церкву і суспільство, ми не можемо не робити того, що говорить Слово Боже. Церква це не організація в суспільстві, а церква це спільність людей, що поклоняються Богу. Але разом із тим, не будучи в самому суспільстві, ми повинні впливати на нього, не будучи підрозділом суспільства, не будучи організацією в суспільстві. Ми повинні впливати на суспільство так, як говорить Господь. Один чоловік, мудрий чоловік, сказав такі слова. Добрі відносини між церквою і державою, корисні для держави і шкідливі для церкви. Ми могли б бути з державою, як кажуть, заодно. Навіть якщо держава щось робить не так, ми мали би боятися і нічого не перечити, але Слово Боже говорить не так. Ви є сіль і ви є світло, ми повинні якось впливати, а впливати не інакше, як написано у Слові Божому. Ідіть, навчіть, зробіть за учнів. Влада повинна виконувати те, що написано у Слові Божому. Вона повинна заохочувати тих, що робить добро, і карати тих, що робить зло. Але як часто влада сама в собі замикається і їм до народу, до суспільства навіть немає діла. Ми були недавно свідками того, як наші можновладці декларували свої доходи. Я не буду про це говорити. Я буду говорити про інше. Церква повинна бути моральним санітаром суспільства. Для того, щоб змінилося суспільство, повинно змінитися серце кожного в церкві. Повинна змінитися церква, якщо вона не виконує свої функції, і тільки тоді може змінитися суспільство. Для зміни в суспільстві насамперед потрібно, щоб серце людей відхилилося від зла і прихилилося до добра. Потрібно, щоб розум людський відповідав Божим принципам і закони людські. І якщо щось стається в Верховній Раді, є брати, які є там, їх небагато група семи чоловік, протестанти, вони між собою зізвонюються, розсилають. Молитовні прохання і молиться церква. Людський розум повинен відповідати Божим принципам для того, щоб зміни відбулися в суспільстві. Для того, щоб працював закон, ми повинні молитися, щоб людський закон був узгоджений з законом Божим. Без нашого втручання. У ці процеси змін чекати не варто. Церква, перш за все, повинна благовістити. Ідіть, навчіть, зробіть за учнів. Сидячи в наших таких міцних мурах, півтораметрових, суспільство ми не змінимо. Потрібно використовувати будь-які методи, щоб засвідчити людям про Бога. Щоб люди відчували, що сьогодні є ще закон, який над всіма законами, що сьогодні є президент є цар, який над всіма царями, що сьогодні є те щось абсолютно істинне, до чого ми, як люди, повинні прагнути, раніше були сумніви приймати церкві участь в суспільній діяльності. Суспільному житті країни чи не приймати. Сьогодні є конфесії, які навіть не ходять на вибори. Але Слово Боже говорить, ми повинні бути. Слово Божому, в Євангелії від Матвія, там, де написано у п'ятому розділі «Ви є сіль, написано, що ви є світло. Якщо ми заховаємося, якщо ми не будемо говорити, якщо ми не будемо світити, скажіть, будь ласка, чи вони побачать ту справжню і істинну дорогу? Точно знає, що ні. Їм добре і так, і вони будуть іти і думати, що це добре, але слово Боже так не вчить. Для того, щоб змінилося суспільство, церква повинна приймати участь у діяльності суспільства через корисні справи, через корисні поради. Навіть давати указівки. На сьогоднішній день, слава Богу, церковні лідери об'єдналися в Раду церков в інші організації, це вже організації можна назвати, групи людей, які своїм авторитетом можуть тиснути на наших можновладців. Тому що є представники, що це представники багатьох церковних конфесій, що це люди, які знають закон Божий, що це є люди. Які понад законами людськими, і що це є люди, які можуть справді порадити щось добре. І ми на сьогоднішній день вже є свідками того, що ця група людей впливає на прийняття тих чи інших рішень. Я буду закінчувати, тому що нам потрібно молитися. Потрібно молитися за зміну в нашому, в нашого суспільства. Потрібно молитися за реформацію нашого суспільства. І ви знаєте, без Бога, без нашої з вами участі як дітей Божих, як церкви, змінити це буде дуже важко. В книзі буття в 39 розділі у другому вірші написані слова про Йосипа. Написано небагато, але ці слова, якби знали наші можновладці, вони, напевно, хотіли б, щоб Господь був з ними. Написано дуже чітко, коротко і зрозуміло. Буття 39 розділ, другий вірш. Був Господь з Йосипом, і він був успішним у справах. Був Господь з Йосипом, і Він був успішним у справах. Тож нехай Господь буде із кожним із нас, для того, щоб ми були успішними в наших справах, благословеними самим Господом, але для того потрібно перш за все, щоб змінилися ми. Ми зараз будемо молитися, насамперед дякувати Господу за цю чудову можливість, що в сьогоднішньому суспільстві ми можемо проповідувати Євангеліє. Не в всіх країнах в Україні ми можемо і ми повинні це використовувати. Будемо молитися за припинення війни на сході України, за повернення наших територій. Нехай це звучить якось трохи по-державницькому, але слово Боже говорить. Я оздоровлю ваш край. Там живуть теж українці, і нам приємно було колись їздити в Крим на відпочинок, правда? Тож нехай і наші діти ще їдуть туди. Будемо молитися за реформу кожної сфери держави і суспільства, економіки, управління, освіти, силових структур, медицини, медіа, сім'ї, громадськості і так далі. Боже втручання потрібне у кожну сферу. Будемо молитися за страх Божий, за благословіння і мудрість від Господа на кожного керівника і управлінця в державі, тому що вони не бояться нікого. Будемо молитися за Божу охорону, за Божу охорону від тих різних збочень, які сьогодні є. Будемо молитися за міцні і щасливі сім'ї, які побудовані на Божих принципах. Будемо молитися за те, щоб наша молодь, наші діти присвячували своє життя Господу і дотримувалися ними Божих цінностей, тому що це майбутнє нашої країни. Якби сьогодні уявити тільки на хвилинку, забрати Божі принципи, Божі закони з нашого суспільства. Цей безлад беззаконня, воно би перевершило, напевно, все беззаконня, яке є на землі. Будемо також молитися, тому що і це в Божих руках за підняття рівня життя в нашій країні, наша країна, на жаль, з кожним роком стає біднішою. Не потрібно когось переконувати ви добре відчуваєте це самі, що Бог, поблагословивши духовно, Привів до процвітання і фізичного. Амінь. Будемо молитися.